У Національному музеї народної архітектури та побуту України у Пирогові з'явиться традиційна кримсько-татарська садиба. Це будівля заможної кримсько-татарської родини з кількома майстернями. Там на очах відвідувачів створюватиметься традиційна спадщина кримсько-татарських майстрів. Буде збудовано також невеличку мечеть, яка уособлюватиме власне Крим. Однією з таких вагомих частин помешкання, з якої починається знайомство з музеєм, була вітальня, де після рукостискання, обіймання і братських поцілунків за традиціями приймали гостей на підлозі, встеленої килимами, спеціальними матрацами для сидіння та подушками для максимально комфортного проведення як перемовин, так і зустрічей сватів. Цей мультикультурний проєкт має відтворити інтер'єрний простір, який є культурним кодом багатовікових традицій та звичаїв корінного народу Криму. Це такий осередок уяви про Крим та його невід'ємний зв'язок з Україною. За словами директора Національного музею народної архітектури та побуту, кримсько-татарську садибу музеї хотіли створити ще в радянські часи. Для цього вже було відведене місце. Проте радянська влада переписувала історію, робила ворогів з кримських татар, щоб виправдати свої дії. Тому втілити цей задум не вдалося. Необхідно, щоб, особливо зараз, в цей дуже складний для кримських татар час, ця садиба мала би бути в будь-якому разі. Чи ще до того, як Крим був окупований, чи після того, коли він буде деокупований і повернеться, ця кримська татарська садиба має бути обов'язково, бо вона представляє один із дуже великих етносів, які населяють територію України. Тому вона має там бути. Голова меджлісу Рефат Чубаров запропонував провести громадське обговорення форми реалізації кримсько-татарської садиби, а також зазначив, що проєкт підтримуватимуть із державного бюджету України. Він вважає, що відтворення такого центру матиме величезне значення та сприятиме пізнанню українцями кримських татар і навпаки. Мені здається, ми працюємо на майбутнє також і музею, і власне, відтворюючи там цю садибу, ми також вже сьогодні помічаємо цю територію як ту, яка буде одним із найжвавих таких місць, де буде напрацьовуватися громадська суспільна українська думка. Наразі Український культурний фонд, Національний музей народної архітектури та побуту, Кримський дім, Міністерство культури та Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій готують спільний меморандум про початок реалізації цього проєкту. Автори цієї ідеї сподіваються, що його реалізація почнеться уже наступного року.